Інформаційні підсумки п'ятниці. До вашої уваги. У студії працюю я, Карина Нестер. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться. Медичні обновки. Інфекційна лікарня отримала новий санітарний автомобіль, апарат ШВЛ і лабораторне приладдя. Теплий будинок. У Хмельницькому почали утеплювати дев'ятиповерхівку, яка першою в місті скористалася програмою «Енергодім». Рідний край. В обласному художньому музеї відкрилася виставка до 110-річчя з дня народження Івана Гончара. Хмельницька інфекційна лікарня отримала новий санітарний автомобіль, ШВЛ-апарат та лабораторне приладдя. На закупівлю всього цього з бюджету громади витратили більше 3 мільйонів гривень. Обновки медикам передали сьогодні. Ірина Муляр з подробицями. Новий санітарний автомобіль прибув сьогодні на територію інфекційної лікарні Хмельницького. Він укомплектований так, щоб транспортувати хворого у супроводі лікаря. З початком пандемії десь більше пріоритетами в частині медичних закладів для нас стала міська інфекційна лікарня, яка є, по суті, основним лікувальним закладом в усій області. Зараз це чергове оновлення. Загальна вартість його 3,3 мільйона гривень. Власне, це санітарний автомобіль для потреб інфекційної лікарні. Ще минулого року ми побачили в тому гостру потребу, бо автопарк інфекційної лікарні був такої вже 20-30-річної давнини, і виникало дуже багато проблем з перевезенням хворих в інші міські медичні заклади, в обласні медичні заклади. Востаннє автопарк медзакладу оновлювали 20 років тому. Загалом у розпорядженні інфекційної лікарні було 5 машин, дві з них у неробочому стані, каже головна лікарка Оксана Піддубна. Тому на обновку чекали давно. Така потреба виникла особливо, коли розпочався ковід. Тому що ковідні хворі, вони на одній машині не можна возити звичайних хворих там з іншою інфекцією, чи продукти харчування, чи хворих там на консультацію других. Ми використовували екстрену медичну допомогу, коли це було потрібно. Але ми розуміємо, що це не функція екстреної медичної допомоги працювати доставкою. Да? Вони повинні реагувати на екстрені виклики. Тому, от, власне, з функціонуючих повноцінних, оце буде фактично перший автомобіль. Окрім машини швидкої допомоги, інфекційна лікарня отримала новий апарат ШВЛ та лабораторне обладнання. У нас достатньо, в принципі, апаратів штучної вентиляції, але їх не може бути достатнім, коли ми не знаємо, що нас очікує восени. От тому це новий апарат, який дасть нам змогу надавати допомогу самим важким хворим в реанімаційному відділенні. Біохімічний аналізатор сучасніший, це просто, вибачте, бомба. Ми теж отримали, він дасть нам можливість одноразово велику кількість хворих обстежувати, робити їм аналізи біохімічні. Олександр Семчишин каже, медичне обладнання також планують оновити у міській та дитячій лікарнях. Медицина для нас на сьогодні один з пріоритетних напрямків, тому фінансовий ресурс буде виділятися і в подальшому, для того, щоб кожен хмельничанин, кожен мешканець громади отримував якісну послугу в комфортних умовах і на сучасному обладнанні. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста. В Україні триває Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. До нього долучилися хмельницькі медзаклади. Зокрема, у міському перинатальному центрі лікарям та мамам провели тематичні лекції. Розповідали, що грудне молоко є найкориснішим для дитини у найперші місяці життя. А ще наголошували на тому, що воно захищає від хвороб та зміцнює зв'язок із матір'ю. Подробиці у наступному сюжеті. Анастасія Гаврилова 2 тижні тому народила сина. Жінка – прихильниця грудного вигодовування. Каже, це зручно для неї і безпечно для дитини. Завжди є що їсти маленькому, і він за це не переживає, бо мама поруч. Породілля годує малечу за вимогою, але згодом хоче розробити графік харчування. В Анастасії це друга дитина. Старшу доньку Єву своїм молоком годувала до 1,5-річного віку. Із сином Орестом планує так само. Я думаю, що тут все індивідуально, і мама сама відчуває, коли вже достатньо годувати, а коли ще потрібно. За грудне вигодовування й мама двох Алла Бубенюк. Перша дитина у жінки народилася з допомогою кесаревого розтину, тож дівчинка спочатку була на суміші, лише потім на грудному вигодовуванні. Сина ж до грудей Алла почала прикладати одразу. Часте прикладання, тобто 10 разів на добу,
Я старалася, щоб вона брала грудь. Тут ситуація зовсім інша. Я сказала, що з самого початку ми після народження будемо перекладатися. Чим чаще, тим краще. Грудне вигодовування – один із головних факторів збереження здоров'я немовляти. Молоко мами є найкращою природною їжею для новонародженого, бо ж у ньому може міститися до 700 корисних компонентів, у той час як в суміші їх лише 45. Перших 6 місяців після народження дитина може повністю задовольнитися тими поживними речовинами, які є в грудному молочці. А це є білки, жири, вуглеводи, мінерали, мікроелементи. Такі діти мають менше алергічних процесів в організмі. Грудне вигодовування корисне не тільки для малечі. Позитивно воно впливає й на здоров'я мами. Зокрема, знижується ризик розвитку раку молочної залози та яєчників, серцево-судинних захворювань, посилюється зв'язок з дитиною. А ще таким чином у матері краще проходить післяпологовий період. Однак лікарі наголошують, що і для грудного вигодовування є протипокази. Відкрита форма туберкульоза і гострі, якщо жінка отримує гострі психотропні препарати. Зі сторони дитини це, звичайно, глибока недоношеність, відсутність смоктального рефлексу у дитини, тяжка форма гіпоксії, пологові травми тяжкі. Якщо немає протипоказів, дитину прикладають до грудей породіллі у перші 30 хвилин її життя. Таким чином новонароджений відчуває захищеність, комфорт та запах мами. Зараз в Україні триває Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. У рамках його відзначення в міському перинатальному центрі провели лекції для лікарів та матерів. Карина Нестер, Володимир Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста. Дев'ятиповерхівку на вулиці Франка, 55, почали утеплювати. До жовтня будинок буде як новий, сподіваються його мешканці. І розраховують, що взимку зможуть економити на опаленні. Ця багатоповерхівка бере участь в програмі «Енергодім». Торік в підвалі встановили індивідуальний тепловий пункт, утеплення фасаду – це черговий крок в реалізації проєкту, але не останній. Вікторія Паламар про все докладніше. Біля будинку Любові Васильівни із самого ранку гуде і стукає, але жінку це геть не турбує, вона навпаки радіє. Вперше, відколи побудована дев'ятиповерхівка, тут затіяли такий масштабний ремонт. Я так радуюсь. По ідеї, наприклад, мені б і нічого. Я не живу на шостому етажі. У мене завжди тепло, на мене не капає, мене з підвалу не тхне. Ну, я хочу, щоб дім був хороший. Будинок, що має 7 під'їздів і понад 200 квартир, повністю утеплюють. Щодня, за умови гарної погоди, тут майже 30 працівників, об'єкт їм дістався нелегкий. Старий дім. Ну, новобудови легше утепляти. Кривий, старий. Через то важкий. Зведений будинок був ще у Радянському Союзі 32 роки тому. За цей час деякі його мешканці утеплили свої квартири. Тепер підряднику доводиться знімати ці поодинокі латки. Демонтували старе утеплення, ґрунтуємо стіни, потім ми клеїмо нове утеплення, арміровка, покраска. Все. Ми заступили неділю назад на об'єкт, але все від погодних умов. Ну, місяців три треба робити. Після утеплення зовнішні стіни стануть на 12 сантиметрів товщими. Отже, в будинку буде тепліше, а в платіжках за опалення, сподіваються мешканці, суми будуть нижчими. У нас опалення найбільше забирає коштів, розумієте? А якщо дім дірявий, то ми і платити, звісно, будемо більше. Коли ми зробимо термос, тоді виходить, навіть порой при такій теплій погоді, осінню. Його можна навіть не включати, опалення. Вмикати опалення чи ні, мешканці будинку вирішують самі, бо ж мають індивідуальний тепловий пункт. Його встановили торік завдяки тому, що будинок на Франка, 55, у 2020-му став учасником програми «Енергодім» від Державного фонду енергоефективності. Ми коли почали порівнювати наші платіжки з тими, що йдуть по Дубово, у нас по 300-400 гривень виходило економії навіть. Представляєте? Це ж взагалі красота. Тепловий пункт обійшовся майже в 2 мільйони гривень. Утеплення фасаду, яке здійснюють зараз, коштуватиме щонайменше 14 мільйонів. Але з власної кишені жителі платять тільки 20% суми. Будинок попав в 500-ку перших. Будинок 500-ці перших має можливість від фонду енергоефективності отримати 70% відшкодування. Ще 10% відшкодує міська рада і їм залишиться 20%.
20% вони беруть кредит. Обслуговування цього кредиту також бере повністю на себе Хмельницька міська рада. Крім встановлення теплового пункту та утеплення фасаду у будинку, в рамках цієї ж програми відремонтують дах і техповерх, замінять усі вікна на енергозберігаючі. Повна термомодернізація 9-поверхівки коштуватиме 24 мільйони гривень. Дому 32 роки. Вот. И ситуация еще лет 5, наверное, и уже бы нечего было бы, чтобы спасать. Це набагато продовжить термін його експлуатації, захистить бетонні конструкції, захистить шви міжпанельні. Вартість квартири в будинку гарантовано зросте, і, по суті, власники за допомогою держави, за допомогою міста докапіталізовують свою власність. Стати учасником програми «Енергодім» можуть усі будинки, де створені ОСББ. Наразі у Хмельницькому скористатися нею захотіли 7 багатоповерхівок. Найактивніше реалізовують проєкт саме на Франка 55. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста. В обласному художньому музеї презентували виставку до 110-річчя з дня народження Івана Гончара. Він був одним із ініціаторів створення Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. На виставці представлена його скульптура «Рідний край» та ще понад 40 виробів подільських майстрів. Подробиці у сюжеті Олександри Семенюк. У музейній галереї «Квартира» відкрили виставку, присвячену 110-річчю з дня народження Івана Гончара. Це відомий етнограф, колекціонер, художник, скульптор, який протягом 3 десятиліть працював над популяризацією, над вивченням, дослідженням української народної культури. У експозиції лише одна скульптура Івана Гончара. Вона має назву «Рідний край» та датована 1961 роком. І вже з огляду на це ми вирішили, що дуже доречно було б показати якраз наш рідний край, тобто Поділля, і представити його у роботах подільських майстрів, як і кінця 19-го, початку 20-го століття, так і сучасних художників. Скульптура «Рідний край» була передана до фондів художнього музею в кінці 1980-х років. Ця робота Івана Гончара дійсно цінна, каже Марія Фролова. Для нашого музею загалом це, в принципі, привід говорити про Івана Гончара як про постать, як про особистість, як про певний історичний зріз, в якому він працював, творив. І, власне, про нього як про людину, яка вплинула на розвиток української культури і багато в чому сформувала її. Хмельничанка Анжела Махотова прийшла на відкриття виставки, аби побачити роботу відомого митця. Розповідає, скульптура викликає тільки приємні емоції. Звісно, відразу розумієш, що ти в Україні, що ти серед тих полів, серед тієї природи, і все, що тебе оточує, воно от пронизано тим духом, який от і зберігав цей атлант, про якого сьогодні мова. Також на виставці представлені роботи найбільше Івана Гончара, картини Петра Гончара із циклу «Весілля». За словами Марії Фролової, художник працює у традиціях наївного мистецтва, адже воно дозволяє позбутись всього зайвого та залишає головне. Усі охочі можуть відвідати виставку до 30 жовтня. Олександр Семенюк, Валерій Телиховський. Новини міста. У суботу, 7 серпня, в молодіжному парку відбудеться польський пікнік. Мета заходу – привернути увагу хмельничан до культури Польщі. На відвідувачів чекають концерти, вікторини, фудкорти та фотозони. Організатори польського пікніку – міський осередок спілки поляків та спортивно-культурний центр Плоскирів. 17-ї години в молодіжному парку біля пляжу міського так відбудеться польський пікнік, такий цікавий захід, метою якого є привернути увагу до польської культури, згадати її історію, паралельно яка так переплітається з нашими якимись там традиціями, активно провести час зі своєю родиною та друзями, граючи у цікаві спортивні ігри, буде працювати багато фотозон, фудкорти, творчі такі локації, тобто можна приходити разом з дітками, і розваги будуть як для найменших, так і для старших відвідувачів. У зоокутку, що в парку імені Чекмана, оселився новий мешканець. Це єнот Полоскун. Купили 3-місячну тварину тиждень тому у Вінницькому зоопарку. Єнот вже звик до нового помешкання. Він дуже грайливий, йде на руки до людей, але більшість часу спить. Проходив карантин, а зараз ми його вже розмістили в великий просторний вольєр. Він себе чудово почуває,
грається, можна з ним діткам гратися, можна брати на руки. Він вже пристосувався на 100%, навіть більше. Він вже зараз трошки такий більше стає, що диктує свої правила. Годуємо його кормами. Він їсть бананчики, це таке лакомство, він дуже їх полюбляє. Любить дуже гратися, купатися він любить, але більше ще любить спати. Він ще маленький. Він в нас в великому вольєрі, але наші доглядальники більшу частину теж з ним граються для того, щоб він не дичавів, щоб він привикав до людей, щоб він з людьми спілкувався і грався. Ім'я для єнота ще не обрали, це доручили відвідувачам зоокутка. На касі звіринця хмельничани можуть написати і залишити варіанти. На автора найоригінальнішого імені для єнота чекатиме сюрприз. На сьогодні це все. Наступного тижня для вас у цій студії працюватиме Денис Напорщук. Команда «Штерка місто» бажає вам гарних вихідних.